Дия мене безпека. Це головна, базова потреба людини. Я почуваю себе в безпеці, коли знаходжусь в колі родини, в оточенні друзів. На мою думку, відчуття захищеності в суспільстві виникає, якщо люди можуть довіряти один одному. Я також завдяки функціонуванню державних інститутів. Безпека – одна з найважливіших цінностей у демократичному суспільстві. Ми можемо жити в умовах свободи та гідності. Ліпше, якщо ми дійсно відчуваємо себе у безпеці.